На трасі Житомир-Бердичів по обіді 22 серпня трапилась дорожньо-транспортна пригода за участю легковика «Шкода» та мікроавтобуса «Мерседес». Як розповідають свідки аварії, легковий автомобіль, за кермом якого знаходилась жінка, рухався у напрямку Бердичева та з невідомих причин його винесло на зустрічну смугу. Їхали в напрямку Житомира, виходить, ось 27 кілометр траси. Девушка ехала навстречу, получается, в сторону Винницы. Вот. Ехала две машины. Она ехала с правой полосы, ее занесло, и она вот через все полосы, через вот этот бордюр, получается, боком выехала сюда на встречную полосу. Я ехал впереди, она чуть меня не уехала, я чуть сдал, уехал и попала, получается, вот под машину, которую вот вы видите сзади. Я ехал с той стороны, она бачите, пішла напротив мене, и в бік, и все. Я гальмував, и все. То куди ж мені діватися? Я так, бачите, куди тікати треба було. Пан Юрій та його пасажирка внаслідок ДТП отримали травми, людям на місці надали медичну допомогу. На жаль, кермувальниці «Шкоди» допомогти вже ніхто не міг, жінка загинула. Її авто від удару зім'ялось та перекинулось колесами до гори. За словами свідків, легковик належить одній з провідних фармацевтичних компаній. І з огляду на розкидані на місці пригоди речі, загибла була представницею цієї фірми та поспішала у справах.